Представники ОСББ зможуть отримати компенсацію за інвестиції в енергоефективність. В Україні почала працювати державна програма «Енергодім», яка має прийти на заміну теплим кредитам. Її бюджет – 6 мільярдів 800 мільйонів гривень. Щоправда, далеко не всі знають про її існування, а ті, хто знає, не поспішають нею користуватися. Наразі подано лише 22 заявки з усієї України, зокрема 4 з Одеси. Програмою передбачено, що ОСББ має не тільки вкласти гроші в заходи енергозберігання, а й провести аудит. Тобто незалежні аудитори мають визначити, чи ефективно мешканці будинку інвестували кошти. Загалом процедура включає 3 етапи, кожен з яких компенсуватиметься окремо. Перший етап – це проведення енергоаудиту. Другий етап – це розробка проєктно-кошторисної документації. І третій вже етап – це проведення робіт необхідних та верифікація. На кожному з цих етапів відшкодовуються кошти. ОСББ, що беруть участь у проєкті, розділяються на 2 пакети – легкий – заміна вікон, утеплення трубопроводів та інші не надто затратні заходи, передбачає 30% компенсації та ще плюс 20% 300 будинкам, які першими подадуть заявки. Інший пакет – комплексний, він більш затратний, але й передбачає від 50 до 70% компенсації. Нужно комплексно утеплить полностью все здание, нужно утеплять крыши, подвалы, но взаимодействовать нужно как бы также с проектантом, с аудитом, есть варианты. То есть если вы идете комплексным пакетом, то 100% вы должны утеплить все фасады. А вот уже вопрос утепления крыши, подвала, там, трубопроводов, это уже такой вопрос опциональный. Вы можете, как бы, если сроки окупаемости будут превышать 15 лет, то можно как бы эти мероприятия не внедрять. И также компенсация со стороны фонда планируется до... В комплексных проектах 50% это или до 70%, если вы попадете в первые 300 заявок.